Вітаю, шановні колеги, тут в гостинній лабораторії Тернопільського національного педагогічного університету, а також в Фейсбуці та інших соціальних мережах. Сьогодні ми починаємо наш черговий традиційний семінар Українського фізичного товариства, Тернопільського середку Українського фізичного товариства, в день, коли все прогресивне людство святкує також Всесвітній день науки заради миру і прогресу. Тому наші доповіді будуть як найбільш доречні. Ми сьогодні збираємося поговорити, як завжди, про Нобелівську премію 2021 року з фізики, а також згадати про Нобелівського лауреата 30-річної давності. І цього разу це доволі близька тема до Нобелівської премії 2021. А також ми поговоримо трошки, почуємо новинки про дослідження космічного простору в 2020 року. Хоч пандемія обмежує можливості людей, які знаходяться на Землі, але в космосі все як завжди. Ну і тепер я невідкладно перейду до своєї презентації. Мене звати Юрій Скоренький, я працюю на кафедрі фізики Тернопільського національного технічного університету, але мова сьогодні буде про ось цих трьох поважних панів, з яких фізик лише один. Тим не менше, всі вони удостоєні Нобелівської премії з фізики за 2021 рік. На перший погляд, мотивація доволі широка для них. Половину премії отримали Сюку Романаба та Клаус Гасельман за фізичне моделювання клімату Землі. Вони були тими, хто заклав основу сучасного розуміння змін клімату і фактично теж прогнозування погоди. Багато в чому тепер базується на їхніх досягненнях. І половину премії отримав Джорджіо Парізі за відкриття взаємного впливу безладу та флуктуації, і це дозволило розглядати складні фізичні системи. Як Манаби, Гасельман, так Парізі займалися складними системами. Ці складні системи, це комплексіті, воно за допомогою математичних моделей піддається певному опису і стає простіше і для нас ближче. Я почну з Парізі, оскільки його прізвище я особисто почув досить давно в Інституті фізики конденсованих систем, де також є група, яка займається складними системами, власне, весь інститут займається складними системами, але є групи, які працюють безпосередньо в цій же галузі. Отже, Парізі народився в Римі в 48-му році, він порівняно молодий, як на Нобелівського лауреата. За теперішніми мірками не забуваємо, що наймолодший Нобелівський лауреат Лоренц Брех був якраз в середній фізики. Він отримав Нобелівську премію в 95 років, щоправда, 25 років, щоправда, найстарший Артур Ешкін, він отримав Нобелівську премію в 97. Тому фізика, як завжди, веде перед в досягненнях і вибивається з загального ряду наук. Отже, Парізі народився в Римі і навчався у Римі, отримав постдокторат в лабораторії, Національній лабораторії ядерних досліджень у Фраскаті. І, власне, там він почав свою наукову кар'єру і досяг досить значних успіхів. Щоправда, Нобелівську премію йому присудили не за них. З 73-го року він був на стажуванні, чи ніж на науковому візиті у Сполучених Штатах, а з 76-го в Парижі, в інституті Отетюд високих наукових досліджень, скажімо так, та в вищій нормальній школі. Після чого з 81-го року він повернувся додому, він повернувся до Риму, і отак з 81-го року він, його основна афіліація – це якраз університет Риму-2, університет Ла Сап'єнса, він залишається вже таким традиційним римлянином. Він отримав вже кілька дуже поважних премій, є членом багатьох товариств почесним,
І, в принципі, він розглядається італійцями вже як національне досягнення. Ще він розглядався ще до того, як національний такий асет, національний здобуток, чи дуже важлива в науковому плані людина ще до того. Так от, зараз ми, як правило, коли чуємо прізвище науковця, зразу намагаємося знайти його в базі Scopus. Оце перша сторінка Джорджіо Парізі. Він доволі цитований і поважний вчений. Перші дві праці мають за 4000 цитувань кожна. Як бачите, кожен науковець мріє про такий H-індекс. От, і в 10 разів менше теж ок. Але зрозуміло, що якщо людина досягає такого рівня цитувань, навіть вже не перебуваючи в такому розпалі наукової кар'єри, то ця людина реально досягла успіху. І є сенс поговорити про неї трошки більше. Якщо ми розглядаємо системи з багатьма компонентами, з багатьма складниками чи акторами, і ці актори описуються багатьма різними характеристиками, то ми вже розуміємо, що модель такої системи буде побудувати доволі довго і складно. Але фізики, якраз це ті люди, які намагаються моделі спрощувати настільки, наскільки це можливо, але не більше від того. От доволі давно була така проблема опису структурного розпорядкування, причому не зрозуміло було, чому системи, які не мають структурного порядку, складно, чому вони залишаються стабільними і чому треба витрачати енергію на те, щоб їх вивести саме рівновагу, наприклад. І теорії, які пояснюються, довший час не існувало. А оскільки питання це відноситься до царини статистичної фізики, то треба собі поставити також питання, як статистична фізика може відповісти на запитання, якщо ми, наприклад, візьмемо систему з твердих кульок і стиснемо її. Це будуть макроскопічні тверді кульки, але ми її стиснемо з різних боків. То ці тверді кульки можуть в нас замерзнути, зупинитися в дуже великій кількості різних конфігурацій. І з одної конфігурації в іншу перебратися їм вже доволі складно, там вже енергія цього дефекту буде дуже велика. Статистичний опис впорядкованих систем існує, повністю хаотичних існує газа. Статистичного опису таких систем довший час не буде. Дуже характерним прикладом таких систем є спін-гласи, спінові стекла. В цих спінових стеклах відбувається такий цікавий феномен, який не перекладається на українську, він так і називається фрустрація. Ну, з точки зору там, української філології, можливо, треба було назвати це розчарування. І це розчарування би мало місце, якби ми розглядали поведінку конкретного спіна, який знаходиться в гранці, але ця гранка, давайте, буде трикутна. В цій трикутній гранці, якщо ми розглянемо кілька спінів, і взаємодія, магнітна взаємодія між ними понижує енергію паралельного впорядкування, і, відповідно, енергія того антипаралельного впорядкування є більше. Для вибраного спіна завжди є питання, як йому вигідніше розташуватися. Мікроскопічно цей спін він не може вирішити, якщо вже так переходити на антропоморфізм, він не може вирішити, тому що обидві конфігурації однаково не оптимальні, однаково не найвигідніші з точки зору енергії, виграшу в енергії. А то, якщо подивитися тепер на термодинамічну границю, то це взагалі щось страшне. І отже, коли ми дивимося на кристал, на впорядковане об'єднання, впорядковану систему атомів і на скло, в якому ми маємо замерзлий безпорядок, то ми ще більше ускладнюємо собі життя, коли розглядаємо систему магнітних моментів з безпорядком. Оце і називається спінове скло. І спінове скло приваблювало увагу дуже, дуже потужних науковців. Зокрема, для нього були моделі Едвардса Андерсона, з яких Андерсон Нобелівський лауреат 77-го року. І от виявляється, що в ньому відбуваються фазові переходи. Ці фазові переходи чітко видно по поведінці термодинамічних характеристик. Але пояснити ці фазові переходи за допомогою там, появи якогось параметра порядку, за допомогою впорядкування, їх ніяк не вдавалося. В чому там, власне, була проблема? І от стаття, до речі, з 80-го року, де цитується робота Парізі, яка, от, власне, була, мала би вийти, якраз коли він працював в Фраскаті. І про що тут йдеться? Йдеться про те, що з термодинамічної точки зору це ніби доволі стандартні верси, але вони не приводять до там, збіжності до одного якогось конкретного результату. От в наступній роботі ми маємо вже
цитування цілого ряду статей Парізі, і в кінці кінців вдалося побудувати дуже неочевидний розв'язок цієї складної проблеми. Він дозволив пояснити оце, цей фазовий перехід, ніби замерзання, оцей random energy mode, оскільки ми маємо систему вкраплених атомів заліза в грації міді, вони розташовані там випадковим чином, але переставити їх якимось іншим випадковим чином ми просто так не можемо, на це потрібно доволі багато енергії. І в нас відбувається, може відбуватися фазовий перехід, якщо ми прикладаємо сильне магнітне поле. Поведінка цієї системи довший час була великим розчаруванням. Це, за висловом Андерсона, це найбільша загадка була на той момент. І починаючи з 79-го року, вийшла низка робіт Парізі. Зрозуміло, що він не працював в вакуумі, працювали інші люди, і було доволі жваве наукове спілкування, бо проблема зацікавила доволі багато людей. І от була ним фактично розв'язана модель Шеррінгтона і Кірпатріка для спінових стекол. Чи краще сказати, він запропонував такий спосіб і такий спосіб вибору параметра порядку, який дозволив цю складну і таку довгограючу проблему звести до якоїсь більш-менш трактабельної постановки задач. Якщо так з картинками, бо я довший час, це доволі така математично насичена галузь, в ній дуже багато складної математики, в якій я не даю собі раду розібратися, але є картинки, на щастя, які дозволяють скласти собі уявлення. І от що нам такі картинки дозволяють зрозуміти? Ми маємо розглянути два впливи. По-перше, якісь температурні флуктуації, а по-друге, квантові флуктуації. Тобто якраз це взаємодія магнітів і їхні хаотичні рухи. Оце два таких важливих фізичних фактори, які треба враховувати. А потім ми починаємо цю систему, ми застосовуємо якісь числові розрахунки для того, щоб знайти мінімум її енергії. Мінімум її енергії буде якраз відповідати такі конфігурації, в яких вони застигнуть. І в нас починаються проблеми, тому що цей алгоритм, якщо там застосовувати квантовий Монте-Карло, він дуже їсть ресурси, він дуже повільно збігається, але залежно від того, як ми перебираємо, ми повинні перебирати багато точок по параметру температури. Виявляється, що цих мінімумів дуже багато. І всі ці, серед цих мінімумів знайти глобальний мінімум просто так не вдається. Одним словом, не розв'язується ця задача стандартними методами. І тут має бути па-бам. Парізі пропонує таку ступеневу процедуру групування, скажімо, цих реплік. Отже, ми розглядаємо всі можливі орієнтації цих магнітних моментів, кожен з них – це репліка, а потім ці репліки групуються і вже тільки після того порівнюються. І от виходить таким чином, що є певна процедура, певна послідовність кроків, чіткі алгоритми, за яким треба вибирати типи реплік, потім з тих типів реплік, типи реплік. І після того, як це вибирається, от з цього страхіття, це, до речі, сам Парізі розповідає в якомусь 83-му, чи ні, це вже в 93-му році, розповідає на семінарі про те, як працює його процедура. І от красива картинка, вона тут, про те, як працює ця процедура. Фактично конструюється, таким чином перевпорядковується ця статистична сума, з нею вибираються такі внески, що ота сукупність тих мінімумів в нас, цей параметр порядку, який він вводить, він дозволяє відсікати непотрібні. І ми вибираємо з репліки, вже меншу підсистему, меншу, і в кінці кінців ми знаходимо якраз той мінімум, який відповідає тому застиглому стану. Звичайно, що є певні математичні етапи, якась математична процедура опрацювання, як вибирати ті конфігурації спінів, але так графічно це виглядає, як ніби би ми розглядали якусь таку мозаїку. І ми в цій мозаїці знаходимо подібні елементи. Ми їх класифікуємо по кольору, по формі. І от ми їх складаємо, потім відкинули одну кубку, відкинули другу, вибрали з кубок кубки. І отак ми ці кубки зібрали, і таким чином вдається побудувати процедуру. І виявляється, що ця процедура працює не тільки для власних спінових стекол, вона буде працювати і для подібних систем. От з подібними системами тут якраз і ключова історія тільки починається на цьому. Після того, як було побудовано, це фактично остання з тих робіт, яких було сформульовано процедуру датовано 83-м роком, після того значні прориви в цій галузі сталися. І Парізі і сам, він почав з ядерної фізики, він займався квантовою хромодинамікою, потім перейшов в фізику квантового стану, статистичну фізику.
А зараз ті семінари, які він там проводить, вони в деякі з них присвячені нейронним мережам, тому що там виникають абсолютно подібні проблеми. А ще можна пояснити таке явище, як мурмурація. Це біологічна система, але певною мірою вона соціальна. Це от такі групові рухи, координовані рухи великої маси пташок. Вони не можуть одного ні чути, ні бачити, але вони все одно рухаються, як такий єдиний організм. Тобто, чому, власне, об'єднані одної Нобелівської премії ці зовсім різні люди? Вони об'єднані саме тому, що Пайзі заклав математичні підвалини для того, аби такі складні системи більш-менш порядковано трактувати, і це потім може працювати і в прогнозуванні клімату також. У нього є робота, яка стосується питань клімату, щоправда, ну, вона не настільки важлива, напевно, як робити інших цьогорічних Нобелівських лауреатів, але вона теж має там більше тисячі впливу. От той Нобелівський лауреат Сікуро Манабе, якого я згадав першим, він народився в Японії, але вже на 58-й рік він перебував в Сполучених Штатах, і після того він вже все своє далі творче життя наукове провів в Сполучених Штатах. Фактично, от він займався геофізикою, погодою. Тут говорити про чисту фізику не має сенсу, але зараз він залишається професором емеритусом в університеті Принстона. І він теж увінчений достатньо великою кількістю різноманітних медалей і звань. Він теж має досить високий індекс Хірша. Щоправда, він відійшов від плідної наукової діяльності трохи раніше, ніж Джорджо Парізі, про якого ми говорили це щойно. Ну і слід сказати, що його внесок на сьогодні слід вважати таким історичним. Історичним в тому сенсі, що він був історично першим, хто побудував хоч якусь діючу модель клімату. В принципі, способи пояснити на основі фізичних явищ поведінку природи відносять до Сванте Ареніуса. Він якраз вів цю модель одношарової атмосфери, обмін. Ще, в принципі, можна Фур'є розглядати, бо він також говорив про якесь випромінення, чорне випромінювання, теплове випромінення, яке покидає планету. Так що можна, в принципі, дуже-дуже далеко назад відносити початок кліматичних таких наукових студій, але якраз в роботі Манабе було сформульовано чітку математичну модель, яка могла стати і стала основою для розрахунків. Тому, от, власне, ми можемо сказати, що він заслужив на цю честь. Інший Нобелівський лауреат, от Манабе і Хассельман, вони отримали по чверті нагороди. То Хассельман в сенсі масштабу, мабуть, більш важлива і вагома фігура. Навіть є модель, названа його ім'я співробітниками. Він народився теж в 31-му році, так що вони однолітки з Манабе. Манабе на півроку трохи старший. І він якийсь час перебував в Англії, але фактично він там тільки закінчив школу і повернувся для навчання в Гамбург. І пізніше теж мав багато закордонних візитів. Тут довгий проміжок часу він був директором Макс Планк інституту метеорології. І його перелік нагород, отриманих до визнання Нобелівським лауреатом, теж є суттєвий і вражає. Він теж високо цитується. І отак виглядають його. Бачите, тут вже йдеться про конкретні диференціальні рівняння, які треба розв'язувати для того, щоб описати погоду. Описати погоду, тобто щоденний чи миттєвий режим розподілу температури, вологості, швидкості вітру. І от такі речі, вони є параметрами в цій системі солоності. Тому що ми тут в цю модель повинні вкладати не тільки параметри, які пустять атмосферу, також морські течії, також якісь характеристики в меншій мірі твердої поверхні. І от якраз, що важливо, якраз в працях Хассельмана вперше з'явилися надійні оцінки впливу концентрації СО2 і навіть інших парникових газів на те, як змінюється клімат. Не як режим, погодний режим, а як довгостроковий шаблон, за яким змінюються ці параметри. Ну і от на даний момент є такі вже, це не одновигадна модель, як в праці Манабе, а вже така повномасштабна,
модель, яка охоплює планету і дозволяє розраховувати різні режими. Тобто розглядаються режими оптимістичні, песимістичні, і в цих режимах ми можемо передбачити, наскільки будуть зростати емісії, наскільки будуть зростати середні температури, як це вплине на швидкості вітру і тому подібні речі. І от що, що з цього спричинить до якихось значних кліматичних явищ. Взагалі, з цієї ділянки є доволі багато цікавих курсів. Я особисто проходив цей курс, рекомендую його від університету Чикаго по фізику глобального потепління. І, в принципі, це зараз вже настільки добре пропрацьована галузь, що її можна там пояснювати дітям. Зрештою, ми так і робимо. Ми так і кажемо дітям, що діти, є різні агрегатні стани, є вода, вода має високу теплоємність. Потім ми говоримо щось таке, що от ми маємо фазову діаграму, значить ми маємо різні фазові переходи, а в атмосфері ми маємо різні фази в рівновазі. І після того можна говорити навіть дітям про те, як перетворення фаз і пов'язані з ними якісь енергетичні обміни впливають на стан в цілому Землі як системи. І, звичайно, тут дуже важлива наявність газів в атмосфері, оскільки різні гази, вони мають, ну, вони по-різному розподілені в атмосфері, по-перше, і це якраз впливає на цю стратифікацію, на це розшарування атмосфери на різні шари, а з ним пов'язана і зміна температури. Хоча тут вже в вищих шарах атмосфери температура – це такий параметр навіть не надто надійний. І сюди ж треба обов'язково включати енергетичний обмін, тобто находження енергії від Сонця за рахунок теплового випромінювання, і також випромінення Землею за рахунок того ж теплового випромінення, але вже на набагато нижчих частотах. І тут є ще багато, звичайно, цікавих питань, зокрема періодичність. Але ми можемо теж говорити про те, що модель клімата, яка включає атмосферу, океан, поверхню і льодовий покрив, це вже щось таке на сьогоднішній день, що зрозуміло, як будувати, маска усі ці чотири характеристики, і ми можемо десь приблизно так намалювати і пояснювати дітям, чому. Якщо ми викинемо багато пилу в атмосферу, буде холодно, якщо ми викинемо багато СО2 чи метану, то буде надто тепло. Ну і, звичайно, є такі базові речі, як там зміна сезонів, які пов'язані вже тепер з будовою сонячної системи, з характеристикою руху планет. Але основне, що ми повинні розглянути, це, звичайно, як повітряні маси рухаються, а рухаються вони доволі складним чином, як можна з будь-якої такої мапи повітряних потоків і течій побачити. І що цікаво, що ці течії постійно змінюються. От всі з інтересом чекаємо, що там буде з тим гольфстрімом. І також це були повітряні вже тепер потоки. Теж є певні місця, де виникають урагани в тропічних широтах, і переміщуються вони якраз під дією зрозумілих нам процесів, які можна пояснити вже там на основі якоїсь простої МПТ ідеального газу. Отже, питання про те, чи впливає людська діяльність на погоду і на стан атмосфери в тривалішому, не стоїть. Звичайно, впливає. Ми це можемо перевірити, порівнявши погоду в місті і за містом, за кілька десятків кілометрів. Порівнявши погоду там в пустелі і біля моря. Зрозуміло, що нам дуже сильно впливає тут, яке саме покриття. Якщо ми там розорали, знищили ліси, там, чи десь, де була просто не за нами і залили водою, без сумніву, така діяльність впливає. І вона впливає навіть на формування цих повітряних потоків, оцих комірок. Тут треба ще сказати, що зовсім малим дітям цього не пояснить, бо тут треба все-таки враховувати ще й обертання землі і сили Коріоліса. Тому пояснити, як виникають оці набір комірок, от Хедлі в екваторіальних широтах і Феррелла в помірних широтах, дітям без добового обертання і сили Коріоліса пояснити буде доволі важко. Але, в принципі, якось можна. І тоді ми розуміємо, звідки береться оце вихрове повиграння ураганів в одній в іншій півкулі. Одним словом, це показує, що реальна модель атмосфери не може бути простою. Вона не може бути одновимірною, як було побудовано в водах на Марсі. Вона повинна включати циркуляцію по всіх трьох можливих просторових напрямках і дуже-дуже багато різноманітних факторів. Згадати хоча б якісь певні географічні особливості. І от коли ми враховуємо от всі ці особливості, всі ці особливості ландшафту, особливості солоності, особливості
вологості, температури чогось. Потім враховуємо те, що атмосфера. Атмосфера не пропускає всі види випромінення однаково, є вікна прозорості певні, є вікна поглинання, де власне СО2 як триатомний газ з'їдає, і як чотириатомні гази теж з'їдають певні частоти. Тут же можна говорити, тут же глибше треба розбирати. І взагалі, думаю, люди, це прекрасний приклад того, як чимось знайомим можна зацікавити до чогось незнайомого. Як можна почати з погоди, а потім перейти до коливань молекул і якихось там нормальних мод коливань молекул парникових газів. Ну і без сумніву тут не обійтися без такої простої квантової фізики, без закону Стефана Боцмана. І тоді, дивіться, оця модель ще по суті одновимірна, вона розглядає тільки догори донизу. Це ще щось близько того, що робив Манава. Але вже вона дозволяє, щоправда, це модель багатошарової атмосфери, не так, як одношарова Вареніуса. Ця модель багатошарової атмосфери дозволяє пояснити розподіли тисків, тиску температури, це вже добре, і вона відповідно дозволяє пояснити, як змінюватиметься температура на різних широтах, коли міняються параметри модель. Це вже для моделювання знайомі речі. І от коли ми враховуємо конвекцію, про яку я там показував на попередніх слайдах якісь красиві картинки, то в нас виходить така мапа температур. І дійсно мапа температур змінюється з року в рік, але навіть оця циклічність, вона має яскраво виражений тренд. Без сумніву, що ми маємо в основі властивості води, і води на нашій планеті, на щастя, менше не стає. Але от урагани частіше з'являються, до речі, питання, чи це циклон, чи ураган. Залежно від того, де він знаходиться. Це ці назви, вони умовно географічні. Якщо ми називаємо такий рух повітряних мас ураганом, то це значить, він формувався в Атлантичному океані, а якщо циклонами, то в тих. Ну і десь називається тайфун. Залежно, і от такі урагани також формуються на Юпітері, наприклад. І от чи можна називати рух такого урагану на Юпітері погодою? Ну, навряд чи, але там можна говорити про, на нашу думку, про окрему атмосферу, окрему густоту поверхні. Але тут теж має місце певна статистична фізика, і теж можна якимось чином будувати модель. А оця модель, між іншим, дуже цікаво побавитися, дозволяє спрогнозувати, як перепади температур впливають на швидкості вітру. Наскільки швидким буде ураган в одному чи іншому місці, зрозуміло, все впирається в програмування і Data Science після того. Але якось цей баланс енергії можна розрахувати і спрогнозувати, коли нарешті закінчаться комфортні умови для проживання людини на нашій планеті. Бо температури серйозно зростають, навіть рух течії дещо змінюється. Саме через те, що в атмосфері з'явилася більша кількість, не набагато, на parts per million, на частки на мільйон, CO2, N2O і CH4. І от якраз на основі таких робіт, як роботи Гасельмана, є на сьогоднішній день дуже чітке розуміння, звідки взялося таке зростання. Ну, бачимо, що воно не є зовсім стале, воно має коливання, флуктуації, але тренд цілком зрозумілий, зростає. Дуже значно зростає на даний момент вміст CO2 в атмосфері, і з цим пов'язані якраз температурні аномалії. Саме з цим. І тренди не сильно втішні. Ми все-таки очікуємо, що буде і далі пов'язаний з загальним економічним зростанням і добробутом тренд продовжуватись. Причому, що цікаво, що майже 25% якраз вирощування продуктів в тому має місце, навіть якщо індустрія вимкнеться і видобування енергії перейде на якісь інші принципи, то от якраз обігрів і вирощування продуктів, агрікалча, вони дають настільки значний внесок в карбонізацію нашої атмосфери, що дійсно потрібні такі глобальні стерноні акції. Ну, це дуже цікавий теж ресурс, на якому можна порівняти в середньому по країні чи по світу свій карбон футпринт. Тобто, як впливає те, що ми звикли їздити автомобілями і міняти її. Це, між іншим, дуже, дуже цікаво теж виробництво одягу серйозно збільшує викиди газів в атмосферу. Ну і я би хотів, так передаючи слово наступному спікеру Олександру Івановичу Кранову, я би хотів також згадати дві найближчі до Землі планети.
Марс і Венеру. З Венерою все сумно, там надто щільна і гаряча атмосфера, а от на Марсі така річ, як погода, є. І ми можемо говорити також про клімат Марсу. Там теж, щоправда, там немає кількох таких комірок, кількох циркуляцій. Там є буквально одна така всепланетна циркуляція. Це пов'язано з меншою густотою атмосфери і з іншим хімічним складом. І зараз відбуваються, продовжуються доволі цікаві дослідження того, як рухаються планети, ці планетарні атмосферні маси на Марсі. І чому, власне, та атмосфера з Марсу була магнітним вітром знесена? І коли таке трапляється, що ціла планета покривається глобальною пиловою бурею, то буває доволі велика проблема для різноманітних роверів, які по ній їздять. І от найсвіжішу інформацію, яку ми маємо, то це, правда, Curiosity зробив собі селфі, так, але ще доволі багато, навіть цілий випуск журналу Science вийшов з красивими фотокартами, з фотографіями з Марса. Тобто це така коротка підбірочка тих джерел, які використані були для підготовки цієї презентації. Ну, а в цьому місці я, напевно, подякую за увагу. Ну, обговорення тут вже, вибачте, колеги, які нас дивляться, ми будемо проводити трошки пізніше, вже в такому більш вузькому колі, в зв'язку з пандемічними обмеженнями. І я зараз передаю Олександру Івановичу. Прошу, передаю слово. І прошу. Так, доброго дня всім нашим слухачам, які дивляться трансляцію засідання Тернопільського середку Українського фізичного товариства в онлайні і всім, хто бере участь такому спілкуванні. Дуже приємно, що ми маємо таку гарну традицію поговорити про досягнення Нобелівського рівня. Ну і традиційно така доповідь, яка щороку обговорюється на наших зібраннях, це ті цікаві результати, ці цікаві події, які відбулися при дослідженні космічного простору. Мене звати Олександр Крамар, і я би хотів сьогодні розповісти вам про дослідження космічного простору у 2021 році, про найважливіші події та результати. Ну, на цьому вступному слайдику ви якраз бачите, я довго думав, які саме події про них розповідати, що саме підбирати, тому що насправді це доволі нетривіальна для цього року задача, тому що дуже багато цікавого відбулося і надзвичайно багато мультимедійного матеріалу, різноманітних фотографій, відеоматеріалів, про які хотілося б розповісти, показати, розказати. Відповідно, коли ми говоримо про те, чим цей рік особливий, це, напевно, вперше можна впевнено говорити про те, що ера космічного туризму поступово настає. Ще років 15-20 тому в різноманітних журналах були такі, будемо так казати, передбачення, що настане момент, коли цивілізація людська настільки добре вже технічно працює той момент, що можна людину відвести в космос, щось там показати і повернути назад, що ми зараз стаємо свідками того, що реально можна пакувати речі і готуватися, направду, не всіма тим, хто має достатні ресурси для того, щоб побувати в космосі, ну і цікавих багато речей там побачити. Ну, в першу чергу я би хотів згадати місію Virgin Galactic Unity 22. Це компанія Річарда Бренсона. Це, власне, такий холдинг, великий є Virgin Group. Ну і один з напрямків діяльності цього холдингу — це є космічна така царина, тобто розробляється специфічний суборбітальний пілотований ракетоплан, який, ну, можна там сперечатися про те, чи реально люди побували в космосі чи ні, і там дискусія була доволі серйозна про те, чи ті учасники місії все-таки злітали в космос, чи вони просто піднялися дуже високо в атмосфері. Але так чи інакше, був розроблений спеціальний літак двофюзеляжний, до якого кріпився відповідний ракетоплан. Ну і, відповідно, можна було... Так, чи... Добре, я... Зобрасну. Ну,
подарунки, я тобі буду, напевно, розповідати далі. Отже, в цьому випадку ми маємо, що ціла група людей, які можна вважати вже першими космічними туристами, зуміли піднятися на висоту порядка десь 80 кілометрів, тому говорити про те, що згідно тих уявлень, чи є це космос, чи ні, напевно, дискусію варто продовжувати, тому що все-таки за міжнародними такими домовленостями 100 кілометрів лінія Кармана – це то місце, де, можна вважати, починається космічний простір. Відповідно, ми можемо говорити про те, що досягнули вони десь порядка висоти 80 з копійками кілометрів, і, відповідно, можна вважати, що досягли напрямку такого вже. Наступний момент, який треба було би тут згадати, це компанію Джефа Безоса Blue Origin, яка здійснила також запуск суборбітальної системи New Shepard. Знову ж таки, це вже повноцінний космічний політ, тобто йдеться про те, що ракетоносій підняв капсулу до певної висоти, потім ця капсула відділилася і досягла висоти 107 кілометрів. Ну і ракетний ступінь здійснив таку посадку далі, і десь цей політ тривав орієнтовно близько 10 хвилин. Так, цікаво, чи я зможу все-таки перемикати отак. Все, тоді супер, тоді я можу навіть зможу більш детально це розповісти. О, супер. Так от, отут показано якраз момент старту цього місія. За це посилання ви можете подивитися відео цього старту. Джеф Безос, мільярдер, який цей напрямок активно розвиває. Оце команда Blue Origin. Марк Безос, його брат Джеф Безос, який є, власне, засновником відомого фонду Amazon, Олівер Демен і Голі Фанк. Що цікаво, ці люди, які разом літали з Безосами в цю подорож таку туристичну, вони доволі відомі теж є в такому колі людей, які цікавляться космосом. Тобто Голі Фанк, вона брала ще з 60-х років участь в програмі американській космічній. Відповідно, Олівер Демен – це син одного з також відомих підприємців. Ну, він студент і, відповідно, планує також вивчати і фізику в тому числі, ну і так, щоб якось представити різні такі верстви людей, які хочуть брати участь в дослідженні космосу, побувати в космосі, то саме було відібрано таких осіб для участі в цьому польоті. Так от, тут ми маємо, власне, ту капсулу, яка, як вона виглядає всередині. Отже, бачите, тут же є всі умови для того, щоб можна було спостерігати за космічним простором, коли люди подорожують. Отак ця капсула приземляється у пустелі. Ну, а сам ступінь, який вивів капсулу у космос, він також повертається на Землю. Тоді в такий спосіб. Отут, ну, можливо, трошки артефакти є в зв'язку з тим. Показано якраз з того боку, де як сідає той перший ступінь. А тут привіт від Безосів мамі на повіті. Якраз трохи часу невагомості було, і відповідно люди в такий спосіб розважалися. Оце той момент, коли відбулося приземлення. Радіють туристи. Також слід згадати, що таких подорожей реально було дві. Тобто йшлося про те, що намагалися і старше покоління також залучити до освоєння космосу. Тобто Голі Фанк, їй 82. Ну а тут актор відомий Вільям Шатнер, який зіграв капітана Кірка в відомому фільмі «Star Trek», йому на момент польоту було 90. Це найстаріша людина, яка злітала в космос.
От, ну і тут промовисті також є промовиста реакція, власне, Шетнера на те, коли він реально побував в нерухомості. Думаю, артикуляцію помітно, він каже, вау, наскільки це круто, тому що реально до того були тільки фільми, от, де він також керував космічним кораблем, а тут реальність, ви бачите, скептичний погляд самого Джеймса Тіберія Кірка і Вільяма Шетнера, який побував в космосі. Мої колеги. Тут також треба згадати компанію SpaceX, тому що попри те, що зараз активно використовуються вже новітні кораблі для доставки вантажів і відповідно астронавтів на Міжнародну космічну станцію, цього року вперше відбувся цілком цивільний політ за кошти, причому інвесторів сторонніх. Тобто Джаред Айзекман – це теж підприємець, мільярдер, працює в компанії Shift for Payments, також оплатив політ, але тому мова йде про сотню другого мільйонів доларів SpaceX, оплатив політ чотирьох осіб, і тут показано якраз тих астронавтів, Кристофер Самбровський, Сіан Проктор, Джаред Айзекман і Гелі Арсено. Вони теж літали вже з допомогою компанії SpaceX, і відповідно місія Inspiration 4 якраз стосувалася цього. О, це якраз старт цієї місії і те, як себе поводять астронавти, знаходячись в капсулі, яка була виведена на орбіту. Вже використовувався цей ступінь Falcon 9, коли літала раніше ракета з іншою метою. От. Що цікаво, встановили оглядовий купол, тобто встановили замість того модуля, який завжди пристиковується до Міжнародної космічної станції, такий оглядовий купол, він дозволяв тим астронавтам, вони там три доби реально провели в космосі, спостерігати, дивитися, і тут якраз теж портенькі відеоставки показують, як саме це відбувалося. От на цьому місці показано вже 19 вересня 2021 року, 16-го відбувся політ, а 19-го ми вже повернулися на Землю. Екіпаж успішно приведився, точніше. Ну а тепер ще одна важлива річ, яку бажано згадати, це дослідження Марсу. Любомир вже сьогодні згадував про особливості клімату. Так от цього року два марсоходи активно досліджували поверхню Марсу. В першу чергу хотів би згадати той марсохід, який NASA використовує, Perseverance. Тут можна за цим посиланням перейти. Я сподіваюся, що наші колеги, які дивляться трансляцію семінару, зможуть відповідно в потрібних місцях зупинитися і за цими посиланнями перейти, бо матеріалу дійсно дуже багато і тому рекомендую всім досліджувати це питання далі. Мене це захопили буквально на кілька діб для того, щоб підшукати, підібрати ті матеріали, які є. Так от, цей марсохід, він оснащений роботизованою рукою, в нього є певні датчики, які дозволяють зібрати дуже багато інформації. От, ну, правда, не все відображається, я вважаю, що просто це зв'язано з тим, що з носія транслюється на комп'ютера, тому кінця попробувати. Там багато відеоставок, не видно. Ну, перепрошую за технічні можливості вкладки. На Марсі під час бур приблизно таке саме відбувається, а вся планета теж покривається. Там багато відеоставок, які є. Ну, я так в цьому місці переготню багато. Так, ну, напевно, зупинився на польоті цього вертольоту «Інжмунті». Тут показано, вперше було випробовано
позаземний апарат, який зумів піднятися в атмосферу іншої планети. Ingenuity якраз зумів зробити її зйомку. Там є можливість з допомогою чорно-білої камери кольорової знімати поверхню Марсу. І це було зроблено, багато таких польотів відбулося. Станом на серпень 2021 року було опубліковано 1390 чорно-білих зображень, ну і багато кольорових зображень також було. Деякі речі можу показати. Це якраз 9-й політ, це в липні місяці. От ми бачимо, як виглядає Марс з допомогою камер цього відеоролика. Так, в серпні місяці 2021 року Персеверанс зумів взяти першу пробу марсіанського ґрунту. До цього були певні невдачі, тому що попали на таке місце, де дуже твердо, і пробувати було складно. Відповідно, довелося трошки пізніше повторити таку спробу. От, і зараз я сподіваюся, що зможу показати. От вони тут все раз. Камінець з діркою, і відповідно бачимо, що в пробозабірнику є відповідний матеріал, який можна потім буде доставити на землю. Тому що ідея основна полягає в тому, щоб той матеріал відповідно місці залишити, тоді прилітає інший апарат землі і зможе забрати той матеріал і доставити знову на землю. Так що ми ще з нетерпінням очікуємо такої цікавої події. Ось тут якраз теж селфі марсоходу Персеверанс з отим камінцем, де були взяті проби. Ще дуже цікава річ, навіщо ця місія задумувалася. Ми хотіли в кратері Єзера з'ясувати, чи все-таки це то місце, де колись існувала вода в рідкому стані чи ні. І для цього треба було провести відповідні дослідження, ще геологічні будуть проводитися аналіз тих проб, а от вже по таких загальних якихось фотографіях відкладень, які є, можна зробити висновок, що таке так, доволі давно, багато років тому, вода на Марсі в такому стані була. І це доводить от ті відхилення, які в нас є по відкладеннях на відповідних шматочках рельєфу, які є на Марсі. Власне, ці формації, тут показано ізольований уступ, який їх назвали Кадір, ці формації, їхній такий шаруватий вигляд доводять, що дійсно все-таки вони формувалися в час, коли там була рідка вода. Ну і от тут є шари осадових політ в кратері Єзеро, де чітко доводиться, що це дійсно мало місце. Таких утворень, відслонень є багато, і науковці вже зараз можуть зробити чіткий висновок про те, що дійсно все працювало в свій час, з точки зору кліматичних умов на Марсі, подібно, як колись було на Землі. Колись було на Марсі, як зараз на Землі. Так. Є такий цікавий проект, який стосується досліджень можливостей штучного інтелекту на Марсі. Ну, відповідно, аналіз рельєфу можна проводити. Тепер про китайську трошки програму, ну, реально тут напевно теж мені доведеться в такому швидкому темпі це розповідати, тому що ця місія Тяньвен, яка була запущена китайськими науковцями, вона опустила також на поверхню планети ровер Чжужун, навіть з Mars Reconnaissance Orbiter був сфотографований цей ровер, тут показана ця фотографія. Ось так він виглядає. Жужун або Журон в англійській транскрипції. Має цілий набір відповідних інструментів для того, щоб досліджувати поверхню. Тобто з тих часів, коли досліджується поверхня Марса, після американців ще і також китайці зуміли повністю сформувати місію, яка відповідно на Марс була доставлена і здійснює там дослідження. Ось тут показані теж багато фотографій, які демонструють реальну роботу цього ровера китайських науковців на планеті Марс. Тут є різні фотографії рельєфу. Ну, а тут, власне, сама посадкова платформа і ровер.
Цей знімок, ймовірно, був зроблений влітку, в червні-липні 2021 року. Так, от якраз фотографія з посадкової платформи, видно той захисний екран, парашутну систему, от сліди ровера, кольорове зображення, отримане навіть фотографічною камерою. Ну і тут навіть є коротеньке відео, бо ровер скидав таку камеру, яка потім знімала бездротовим способом передавала інформацію. Ну і планувалося, що буде працювати ця місія десь до 90 днів, але після, скажімо, певного часу, коли це було пов'язане з протистоянням Марса, Сонця і Землі, тобто коли Марс зайшов за Сонце, то не було можливості зв'язатися. Відповідно, через деякий час знову на зв'язок вийшов цей марсохід китайський, ну і вже орієнтовно в жовтні місяці знову відновилася його діяльність. Окремо також хочу сьогодні згадати про місію Люсі. Це місія НАСА до астероїдів. Це троянські астероїди поблизу Юпітера. В точках Лагранжа вони обертаються. Є кілька груп таких астероїдів, тут показано, власне, те, як саме це відбувається. 60 градусів попереду і 60 градусів позаду на орбіті Юпітера є такі астероїди. Чому названо Люсі? Тому що місія ця повинна дослідити те, що відбувалося в час формування планет. Ну, а Люсі — це такий австралопітек випупний, який був на Землі знайдений, і на час нього вирішили назвати цю місію, яка буде досліджувати особливості формування об'єктів Сонячної системи, давнини. Ось. От ціла купа є таких астероїдів, тут же анімація коректно відображається. І ми бачимо, що всього на жовтень 2018 року було відкрито близько 2,5 тисяч троянців і 4600 греків. Греків більше. Ось, не знаю, власне, і перебували, тому що, якщо згадувати Іліаду, то вона то якраз на честь цього і була названа цією астероїдом. Ось. Так от, ось показано цей апарат, його завдання дослідити, там буде кілька маневрів поблизу землі гравітаційних, спочатку до однієї групи астероїдів, потім до іншої. Це довгограюча програма, вона розрахована принаймні на 12 років. Що, я думаю, що починаючи з цього року і далі, ми будемо мати цікаві новини. Правда, вони ці новини вже почали поступати, тут показано певні гравітаційні маневри, які є. От, оце ті астероїди, до яких буде наблизатися ця місія. Реально там 6 астероїдів, з них 2 подвійні системи. Таким чином ми отримаємо, що всього 8 таких малих небесних тіл буде досліджено. Ну і час у 2035 році до подвійного астероїда потроху наблизиться, ну і той час буде поступово потрошки досліджуватися інші об'єкти, які є в поясі Юпітера, цих астероїдів. Ну і що сталося не дуже добре, це повідомлення 28 жовтня про те, що не зовсім добре розкрилася одна з сонячних панелей. Тобто вона не повністю розкрилася, так що є небезпека, що, можливо, там енергії не буде вистачати, але поки що інженери і науковці, які опікуються цим проектом, впевнено кажуть, що енергії мало би вистачити. Ну, якщо не вдасться, то в листопаді доведеться робити повторну спробу відкривання-закривання сонячної панелі для того, щоб забезпечити відповідну систему належної кількості енергії. О. Ну і якщо говорити про те, що сталося доброго в останні буквально кілька днів, то йшлося про те, що були певні проблеми з поверненням екіпажу, який досвідово працював на Міжнародній космічній станції, то буквально 8 числа вони успішно з допомогою посадкового модуля повернулися додому на Землю, так що це проблема подобна. Ось. Ну і в цьому місці я би теж хотів продемонструвати ті речі, які були використані при підготовці цієї доповіді. Ну, шкода, що не все вдалося показати, тому що, відповідно, деякі матеріали просто не підчиталися. Так що я буду, напевно, викладати ці матеріали в загальний доступ, ну, і люди, які захочуть легше ознайомитися з цими матеріалами, то прошу переглядати ці ресурси. Дякую за увагу. Ну, обговорення, знову ж таки, ми перенесемо десь трошки в кулуари, і оскільки такий час, що ми не можемо безпосередньо відповідати на запитання в аудиторії зі всіма, то давайте тоді будемо намагатися зараз переключитися на ще одну цікаву доповідь.
Вона, правда, дистанційна, так що тут теж можливо певні технічні особливості, поки ми підключимо нашого доповідача, доповідача не підключився. Ще секунду, Юрій Миронович. Зараз, оскільки ця доповідь дистанційна в квадраті, так, то треба перейти в сюди, напевно. І ми приєднаємося до зустрічі, яку для нас проводить Юрій Миронович Довгоп'ятий. І тоді зі звуком будемо чути і бачити, тільки слухати, будемо чути і бачити доповідь про Єра Жіля Дежеля. Юрій Миронович, вам слово. Ваш мікрофон виведений. Ще раз вам по традиції ми розповідаємо про Нобелівську премію, яка була присуджена 30 років тому. Цікаво, що в 91-му році премія була присуджена тільки одному вченому. Це французький фізик Єра Жіля. На цьому слайді ви бачите його фото і запис з Нобелівського сайту за відкриття методів. Давайте я перейду на другий спеціаль, де написано це все по-українськи, щоб зараз на тому не перекладати. За відкриття методів, які розвинені для явищ упорядкованості в простих системах і можуть бути узагальнені на різні форми моделі, зокрема на різні кристали і полімери. Тобто звідси можна зробити висновок, що Єр Жиль Дежен займався рідкими кристалами і полімерами. Одразу хочу сказати, що це був універсальний фізик, який займався дуже багатьма питаннями фізики, про які я коротко розкажу в сьогоднішньому виступі. Ну, це буде виступ більше як наполовину про його дуже цікаву біографію, ну і деякі речі, про які він відкрив, з якими він займався на протязі багатьох років. Сподіваюся, що мене добре чути. Переходимо до самого виступу. Я жив теж. Народився на жовтні 1932 року в сім'ї лікаря, який мав давні дворянські корені. Якщо тут розповісти про деякі деталі, то відомості про його рід вже були з 10 століття. Один з найбільш відомих його предків був адмірал часи Людовіка XIV, який плавав своєю флотилією по навколо Південної Африки і займав там різні колонії для Франції тогочасного періоду. От. Мати походила також досить багато сім'ї, впливової сім'ї фінансистів. Тобто багато його родичів були банкірами, які мали свої банки і в Швейцарії, і у Франції. На жаль, батько Дежена помер в 41-му році, у віці 51 рік, якраз коли в Франції відбувалася Друга світова війна. От. Ну і далі, якщо говорити про його біографію, у Дежена було слабке здоров'я і до 12 років він отримав домашню освіту. Але треба сказати, що також він дуже часто, щоб підлікуватися, відвідував Швейцарію. І, до речі, в Швейцарії було дуже багато будинків його родичів, які жили на берегах Женевського озера. Ну і, зокрема, маленького Єра Жиля іноді запрошував на полювання, йому дуже подобалось ходити з собаками по берегах Стонків разом з іншими мисливцями. Сімейне оточення юний Дежен виніс вміння триматися і скромну елегантність, але, будучи дорослим, вже відтолився світського товариства і з'являвся в ньому дуже рідко. Перше знайомство з фізикою в нього відбулося в 15 років, завдяки відомому фізику французькому Едмону Беру, який став другою сім'єю Дежена. Зокрема, коли П'єр Жиль поїхав на канікули в Пістоль, він за інформацію Бера зміг зустрітися з Окіліані, це відомий фізик ядерник італійський, один з першовікторовичів Тімезона. В його лабораторії бачив фотографії задовжки 10 метрів, на яких було видно траєкторії елементарних частинок, що його дуже зацікавило. Поступив він у вищу нормальну школу. Зразу хочу сказати, що щоб поступити в цю школу, це кращий такий, один з кращих навчальних закладів Франції, треба було здавати вступні іспити. Іспити для цього він готувався додатково в підготовчому відділенні і дуже добре здав вступні екзамени. В нього був найкращий бал, причому його мама казала, що в нього був найкращий бал за всю історію школи, хоча насправді він був найкращий в цьому році серед тих, хто вчився на підготовчому відділенні. Тобто його мати завжди дуже вірила його здібності, вважала його надзвичайно здібною дитиною і завжди говорила, що він отримає Нобелівську премію з фізики. Ну так і вийшло. В нормальній школі
почав працювати з різною науковою літературою. Ну, зокрема, наприклад, коли йому треба було зібратися з квантовою фізикою, то монографію Поля Дірака він прочитав за одну ніч. Будучи студентом вже з 1953 року, він почав читати і перші наукові статті. Серед них треба відбити, що були роботи Річарда Фейнмана, Нобелівського лауреата 65-го року, які суттєво вплинули на його науковий стиль. Він, можна сказати, завдяки його роботам відмовився від постійного застосування складного математичного формалізму, де це можливо, і намагався знайти дослідження Джоні Пропера, перш за все фізичний звіст. Приблизно в цей час, якщо говорити про його сімейне життя, коли він ще був студентом і зустрів свою майбутню дружину Ан-Марі Руен, або останній. Спочатку проти її зустрічі були настроєні і мати Дежена, тому що вона хотіла йому кращу партію, і батьки Ані, але поступово всі переконалися в серйозності намірів молодої пари, і 2 червня 54-го року, коли йому було всього 22 роки, він одружився своєю молодою дружиною, навченою. Готуючись до екзаменів випускних в цій школі, він прочитав багато базових книг з фізики, але серед них треба відмітити курс теоретичної фізики Ландау Ліпшица. Йому також дуже подобався стиль роботи Ландау, його вміння спрощувати фізичні проблеми. Пізніше він висловлював жаль, що не міг реально зустрітися з Фейнманом і Ландау. Вони були для нього такими самими видатними прикладами, хоча за своїм характером він був ближчий до Фейнмана, фантазера і оригіналу. Після закінчення школи в 55-му році він поступає на роботу в дослідницький центр комісії з атомної енергії. Він зацікався елементарними частинками, ядерними реакціями і поступив цей центр. Це було місто Саклену, реально це було передмістя Парижа. Працював в основному над розсіюванням нейтронів під керівництвом Івона Ярпена, збираючи тісні контакти з Анатолієм Абрагамом і Фрітером. Вступ у доктора він отримав дуже швидко, буквально через 2 роки захистив докторську дисертацію у Франції. І після цього працює в університеті Беклі, спільно часом. Ну, як зрозуміти, це ж у нас Америка. Просто його запросили, один з фізиків сказав, що це перспективний молодий вчений час, який тоді відомий американському фізику, і він його запросив працювати в відрядженні в Америці. До речі, коли він був в цьому відрядженні, до нього прийшло повідомлення, що йому треба поступати в армію. Стробочка від армії закінчилась. До речі, в цей час у Франції були серйозні проблеми в Алжирі, там починалася війна за визволення Алжиру. Ну і в Дежена була варіант або вернутися в Францію і зразу піти в армію, або Кітель йому запропонував постійне місце роботи в Америці, яке давало можливість через кілька місяців отримати американське громадянство. Ну, Дежен виявив себе патріотом і залишив Америку, повернувся в Францію і зразу пішов в армію, де він прослужив 27 місяців. Він рахувався в військово-морському флоті, але реально займався там також потужною науковою роботою. Зокрема, треба відмітити, що його відправили разом з іншими дослідниками військовими. Це була секретна місія Алжир, де в 60-му році відбулося перше випробування атомної бомби французької. Він був при цьому присутній, правда, з далекої відстані, тому що хто був трошки ближче за нього, то вони всі отримали досить серйозні враження радіації. І вже через 30-40 років, по-перше, французький уряд давав компенсацію тим, хто поніс якісь проблеми зі здоров'ям від радіації. Ну, разом з тим слід сказати, що вважаючи на такі наслідки наземних ядерних вибухів, вже через кілька років Америка, вірніше Франція, відмовилася від наземних ядерних вибухів, як це зробили інші країни світу. До речі, також слід відмітити, що коли після цього він разом з іншими дослідниками робив комп'ютерні моделювання наслідків ядерного взриву, то результати виходили досить недбалі. Вони не описували більш-менш точно картинку. Комп'ютерне моделювання після цього в нього завжди користувалося таким досить скептичним до нього ставився. Він казав, що краще придумати просто модель, ніж дуже складні задачі робити на комп'ютері, і невідомо, що з цього вийде. Якщо говорити про подальшу роботу, то він продовжував займатися ядерною фізикою, але після цього плавно перейшов до вивчення надпровідності. Надпровідності він отримав цікавий результат. Знайшов критичне магнітне поле АФЦ-3. Теоретично, тому що є магнітне поле, коли просто зникає надпровідність зразку, яке знаходиться в магнітному полі. Є поле АФЦ-2, коли вже немає навіть часткової надпровідності, яка там в вигляді квантових вихорів зберігається.
І поле Арктика-3, коли на поверхності немає вузькій області на границі цього нормального металу з іншим надпровідником. Так що це поле Арктика-3, честь його за відкриття одне з інших належить до Жени. Коли минуло кілька років, він завжди хотів перейти до якоїсь більш актуальної тематики, тому що вважав, що в ядерній фізиці вже більш-менш основні відкриття відбулися. І після деяких вагань він вирішив займатися теорією рідких кристалів. Тут, якщо говорити про цьому слайді, видно, що вибір було зроблено, тому що в його лабораторії повернувся один з молодих дослідників Жорж Дюран, який мав стажування в Арвенському університеті. Знайомство Дюрана підштовхнуло Дежена до переходу до вивчення рідких кристалів. І він займався цим досить енергійно, починаючи з 1968 року. Почалося комплектування експериментальної групи з вивчення цих рідких кристалів. Причому йому вдалося переконати сім раніше сформованих команд групи ОРСЕ, тут перераховані в пушках які ці команди, оптично, вивчення дефектів, хімії і так далі, що вони відмовилися від колишніх традиційних досвідчень і свої об'єднані знання направо на нову нові справи. І Дежен керував цією лабораторією, причому в нього вистачало людей, щоб забезпечити роботу всіх своїх дослідників. Початку 1970-х років, 71-72 рік, групі вже налічувалося близько 150 осіб. Досить швидко група LCD-RSE досягла значних досягнень в вивченні рідких кристалів. Якщо говорити про якісь конкретні приклади, то, наприклад, це було дослідження Мезобас, провівши розрахунки, він відправив, попросив деякі розрахунки провести свого товариша, про якого я говорив вже раніше, який до нього приєднався, Жоржа Дюрана, і він відправив Жоржа Дюрана на конференцію в іншу країну. Коли Жорж Дюран проводив доповідь, його якісь мастики вчені сказали, ви знаєте, ваш студент там Дежен не врахував якісь перехресні члени. Тобто перші виступи, коли він був на конференціях або відправляючи людей, люди навіть не знали, що це за людина. Тобто ті спеціалісти, які були в теорії рідких кристалів, вони з Деженом взагалі були незнайомі. Коли Жорж Дюран побачив, що там справді є помилка, він повернувся з конференції, сказав про це Дежен, він швидко виправив помилку і написав виправлену статтю, яка отримала досить велику популярність. Якщо говорити про дослідження рідких кристалів, то Дежен займався ним досить невеликий час. Вже в 1971-72 роках він перейшов в іншу область науки. Це було також пов'язано з тим, що його запросили на кафедру фізики конденсованих систем. Навчальний заклад. І він вже тоді почав, переходивши на іншу роботу, почав займатися фізикою полімерів. В фізиці полімерів, я тут трошки перескрив вперед, щоб показати картинки, він розробив дві найбільш відомі його моделі. Перша модель називалася, якщо говорити по-англійськи, блок модел, або це модель, якщо по-російськи можна перекласти як бусинок, або по-українськи намистинок. Це модель, яка описувала довгі молекули полімеру. В певному середовищі вони скручуються в такі закручені жгутики, які можна кожного вважати окремою намистиною, які майже не взаємодіють одна з одною. І друга модель називалася, по його пропозиції, модель рептації. А рептація – це і слово рептиця, рептилія, або і слово повзати. Тобто він довів на таких простих фізичних моделях, що окремі довгі молекули полімеру оточені іншими молекулами можуть вільно пересуватися в такій деформованій, можна сказати, деформованому циліндрі, і інші молекули при цьому також досить великі, на них майже не впливають. Якщо говорити про його дослідження, то це були його основні моделі.
Після цього вже в 70-х, на початку 80-х років Дежен став відомий в цьому світі за рахунок цих своїх робіт. І почалися досить серйозні його всякі посади і нагороди. Якщо говорити про посади, то він в 76-му році, крім того, що він був професором Коледж де Франс, він став директором Вищої школи промислової фізики та хімії міста Парижа, де він займався цією посадою до 2003 року, в Коледж де Франс працював до 2002 року, тобто 31 рік. Через 3 роки, в 79-му році, був обраний членом Французької академії наук. Потім була черга премії нагород. Серед них, наприклад, був орден Почесного легіону, який ми вручили, якщо я не помиляюсь, в 79-му році. Ну і в 91-му році була присуджена Нобелівська премія не за окреме дослідження, а за набір робіт по рідких кристалах і по полімерах. Тому з того всього, що я встиг розповісти, видно, що Дежен був широко обдарованою людиною, він займався і ядерною фізикою, і надповідністю. І не встиг я сказати, що в нього були цікаві результати і в теорії випливності, і в рідких кристалах, і в теорії полімерів. Після полімерів він займався ще адгезією і змочуванням різних речовин. Зокрема, це дозволило йому пояснити деякі прості моделі, які можна було використовувати і в водородстві, і в теорії припливів і відпливів. Взагалі, кількості він опублікував близько 600 статей, причому більша половина була безпівавкою. Понад 10 монографій. Основні монографії робилися по рідких кристалах. Фізика рідких кристалів, робота вийшла в Франції в 74-му році, наприклад, російське або радянське видання вийшло через 3 роки. Ну і для більшості фізиків світу цей досі залишається твоєю базовою книжкою по теорії рідких кристалів. Також він займався популяризацією науки, намагався винайти нові методи викладання фізики. Наприклад, після отримання Нобелівської премії він прочитав у Франції за наступні 2 роки близько 200 популярних лекцій з фізики. Якщо говорити про цікаві факти його життя, ще пару хвилин займу вашої уваги, то зокрема треба сказати, що він був ярим антикомуністом. Тобто, наприклад, в нього були погані зв'язки з різними гуманітаріями Франції, тому що вони мали досить багато лівих ідей. З 66-го року він залишався великим другом країни Ізраїль, часто приїжджав туди на конференції до знайомих своїх фізиків. Ну і такий цікавий факт. Вже за рік до своєї смерті, в 2006 році, він приїхав читати якісь популярні лекції в один з університетів Ізраїлю. За тиждень до нього виступав Роджер Пенроуз і згадує якийсь ізраїльський фізик, який був вихідцем з Радянського Союзу, що він, коли слухав лекцію Роджера Пенроуза, то вже через 10 років нічого не розумів, хоча він розказував про просту річ, це ефект Подольського Штейна-Розена. Коли через тиждень виступав П'єр Жиль Дежен, то всі його розуміли, навіть не дуже великі спеціалісти фізиці, про якого він розповідав. Цікавий такий факт, що коли розповідав свою лекцію Роджер Пенроуз, задав йому питання, чи існує штучний інтелект, він сказав, що його, в принципі, зробити неможливо. Через тиждень те саме питання задали П'єру Жилю Дежену, він сказав, що так, штучний інтелект зробити можливо, а його питають, що Роджер Пенроуз у нас виступав і сказав, що ні. Він каже, Роджер Пенроуз – це в основному геометр. Він не є вашим фізиком, так що слухайте мене. Був широко обдарованою людиною, добре розбирався в живописі і музиці, і зразки його картин, займався гірськими лижами, походами на майданках. До речі, в 97-му році разом з іншим нобелівським лауреатом, нашим співвітчизником Жоржем Шапоком, зіграв роль візника у художньому фільмі «Нагорода лікаря Шульца» про життя П'єра Євелікої. Це була така, просто їх запросили як нобелівських лауреатів зіграти епізодичну роль цього фільму. Помер в травні 2007 року. Ну і останній ваш час. Фотографії П'єра Жиля Дежена в 72-му році, в 91-му році, коли була вручена Нобелівська премія. Це його фотографія з відданими фізиками на врученні Нобелівської премії. Один з найкращих друзів був ізраїльський фізик, його друг Шломо Олександр.
з якою він мав троє дітей, і фотографія його з аспіранткою, а зараз досить видатною вченою Франсуазою Брошар Бая, з якою він також мав дітей, мав четверо дітей з цією жінкою. Ну, в принципі, можу ще порадити, кому цікаво, дуже хорошу книжку поповідати буквально 2 роки тому. Російський автор, який спочатку вчився на фізиці, а потім не збачився лише за фізиками подати в інтернеті, знайшов. Дуже хороша книжка про нього. «Єржи Вінеже. Наука 2019 рік». Ну, у мене, в принципі, все. Я не знаю, чи є можливість задавати питання. Якщо я говорю, що кажу, що я виступив до кінця і мене почули, то в мене все. О, вдалося відсунути камеру. Ну що ж, колеги, незважаючи на всі технічні негаразди, на перешкоди, які створюють нам коронавірус і погода, ми успішно провели цей черговий семінар Тернопільського осередку Українського фізичного товариства. Я сподіваюся, ви знали щось цікаве для себе, можливо, загорілися новою ідеєю. Тому я всім дякую за участь і запрошую до участі в наступних семінарах Тернопільського осередку Українського фізичного товариства. Щасливо!